Проект проведення просвітницької кампанії «Живи від сміття, вільно збирай його роздільно» – громадська ініціатива, реалізована 2019 року за підтримки Полтавської обласної ради в межах конкурсу «Екологічні ініціати Полтавської обласної ради». Головна ціль проекту – сприяти вирішенню проблеми стихійних сміттєзвалищ на території Чорнохинської громади через поширення практики роздільного збору твердих побутових відходів. Поряд з цим проект мав на меті активізувати і мотивувати дітей та учнівську молодь до громадської активності та соціальної відповідальності. В межах реалізації проекту придбано набори маркованих сортувальних контейнерів та інформаційних плакатів для облаштування місць цивілізованого збору ТПВ, що можуть утворюватись в приміщеннях громадських закладів і установ. Шкіл, клубів, старостатів, медичних закладів тощо. З метою популяризації екологічних товарів та зменшення використання в побуті поліетиленової продукції, яка завдає шкоди довкіллю, серед жителів громади поширюються екосумки з натурального полотна з логотипом екологічних ініціатив та гаслом «Живи від сміття вільно». В межах проекту встановлено давно втрачену практику – проведення змагань зі збору макулатури в загальноосвітніх закладах громади. Всього школярами зібрано 1241 кілограм макулатури. Лідерами змагань загалом по громаді стали Вероніка Борсук, учениця 2 А класу Чорнохинського ліцею імені Сковороди. Дівчинка зібрала 74,5 кілограми вторинної сировини. Андрій Сад, учень 3 класу Білоусівської початкової школи імені Малежика – 60 кілограм. Та Ярослав Зуб, учень 5 класу Чорнохинського ліцею імені Сковороди – 58 кілограмів 300 грам. Переможців змагань визначено в кожній школі, відзначено грамотами та призами. Чорнухинський ліцей імені Григорія Савовича Сковороди. Всього зібрано 478 кілограм. Кислівський ліцей імені Лугового. Всього 270 кілограм. Вроньківський ліцей імені Перелета. Всього 157 кілограм. Білоусівська початкова школа імені Малежика. 100 кілограм. Мокиївський ліцей. Всього 98 кілограм. Харсіцька філія Чорнухинського ліцею імені Григорія Савовича Сковороди. 87 кілограм. Та Гілицький ліцей – всього 51 кілограм.